нами на зв'язку зараз Оксана Жолнович, це міністерка соціальної політики України. Пані Оксано, вітаю, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Давайте пояснимо нашим глядачам, напевно, не всі знають, що почав такий закон діяти, і як можна покращити ситуацію в майбутньому з пенсією або собі, або комусь, кому хочеш допомогти. Якщо можна, коротко поясніть, давайте повністю по процедурі спробуємо пройтися, будь ласка. Доброго дня, давайте. Отже, ми намагаємося робити сервіси, зокрема по сплаті пенсійних внесків для людей, більш зручними і такими, що відповідають на виклики сьогодення. Що зараз ми бачимо, коли є повномасштабне вторгнення, багато людей виїхало за кордон. В багатьох призупинені трудові відносини, в багатьох вони припинилися, і за них не сплачують єдиний соціальний внесок. Але за кордоном люди можуть підпрацьовувати, отримувати якусь допомогу, таким чином мати певні кошти, з яких сплачуючи самостійно принаймні мінімальний внесок, точно зберігають собі страховий стаж і зможуть, повернувшись в Україну, цей стаж врахувати при виході на свою пенсію. І це перша категорія людей, для якої ми такий спеціальний додаток розробили. Друга категорія – це ті люди вже перед пенсійного віку, які з різних причин втратили роботу. Їм зараз важко працевлаштуватися, але в них є дорослі діти чи інші родичі, які забезпечені і які готові підтримати своїх батьків, бабусів, дідусів в цей проміжок часу, сплачуючи за них страховий внесок, щоб потім ці люди вчасно в 60 років мали можливість отримувати свою повноцінну пенсію. І третє, ми знаємо, що у родинах дуже часто один з партнерів не працює. Ну, це така взаємна домовленість. Хтось виховує дітей або просто облаштовує домашній затишок, а другий партнер в родині працює. І це завжди була проблема при досягненні пенсійного віку, от чоловікові чи дружині, хто з них не працює, залишатися без нічого, без всякої підтримки. Сьогодні це може бути договір, домовленість, коли той партнер, який працює, він буде сплачувати страхові внески за дружину чи чоловіка. Таким чином всі будуть впевнені, що при досягненні старості, у випадку, як, не дай Боже, потім один з партнерів помирає, інший буде мати свою пенсію, сплачену, законну, і вони будуть гарантовано забезпечені в старості доходом обидвоє. Тож є різні причини, з яких треба такі добровільні внески сплачувати. Що ми зробили? Це зручний додаток – заходити в особистий пенсійний кабінет, де, зразу кажу, є дуже багато цікавої інформації. І весь страховий стаж, скільки років там є, і всі записи про трудову діяльність. Можна подивитись, перевірити, верифікувати, чи все внесено, чи правильно внесено. Можна розрахувати, яку пенсію ви отримаєте через пенсійний калькулятор. Так от, зайшовши в цей особистий пенсійний кабінет, верифікуючи через електронний цифровий ключ, а його можна зробити практично в багатьох банках вже сьогодні, ви зможете внести свої дані і за себе сплатити, або внести прізвище, ім'я, по батькові та ідентифікаційний податковий номер тої людини, за яку хочете сплатити. Обрати суму, яку хочете сплатити, і сплатити в дуже простий, зручний спосіб. Або онлайн, або видрукувати собі реквізити для рахунку, піти в банк і заплатити. І так, як кому буде зручніше, це можна зробити. Щоб повністю страховий стаж за цілий місяць був зарахований, внесок має бути 1475 гривень, ну, грубо 1500 гривень. Тоді буде зараховано в мінімальному обсязі повний страховий внесок. Але можна і менше сплачувати, тоді це буде просто пропорційно до місяця зараховано. Можна і більше сплачувати. Наприклад, сплата в розмірі 2000 буде показувати розрахунок заробітної плати 10 тисяч при виході на пенсію. Пані Оксано, можна зразу поточнюючи питання? Дивіться, а в чому вигода, і впевнений, що багато хто з глядачів зараз може поставити таке запитання, вкладати гроші саме в пенсійний фонд, робити ці добровільні внески, а не віддавати ці гроші напряму людині, якої ти хочеш допомогти? Можна і напряму, але коли ми говоримо про майбутній страховий стаж, то тоді ці гроші ще треба якось зберігати. А все ж таки пенсійна система і держава – це гарантована система, яка в будь-якому випадку при досягненні людиною пенсійного віку заплатить їй щонайменше мінімальні стандарти, що забезпечать, що дозволять вижити. Ми бачимо, яка зараз у нас непевна ситуація, і будь-які вкладення чи будь-які збереження і знецінюються, і можуть бути втрачені. Тож все-таки гарантована державою виплата, вона завжди є більш стабільною. А коли ми говоримо про меценатські пенсії, які вже сьогодні платити існуючим пенсіонерам,
то, звісно, можна і напряму, але не завжди люди старшого віку хочуть отримувати гроші напряму з точки зору там збереження власної гідності, чи, можливо, там вони далеко знаходяться. Це може бути людина за кордоном, а тут людина в Україні. А людина, до речі, може не знати, що хтось сплачує за нею ці добровільні внески. Це може бути такий сюрприз. Може бути, але треба знати всі дані про цю людину, щоб внести її, верифікувати, щоб в пенсійному фонді. Ну, я думаю, для батьків діти можуть знати ці всі дані. Можуть, абсолютно. Діти, родичі можуть заплатити, і це може бути сюрпризом. І ще, я от ще хочу поточнити. Тобто, фактично, ми можемо купити комусь або собі фактично пенсійний стаж. Це буде як офіційне збільшення пенсійного стажу за гроші. Саме так. От дивіться, є знову ж такі випадки, коли роботодавець не зацікавлений сплачувати максимальний страховий внесок. І якісь бонуси, ну, це світова практика, що частина заробітної плати всюди, вона десь є в тіні. Виплачує, не показуючи їх там по бухгалтерському обліку. А людина готова з цих коштів сплатити, щоб мати більшу пенсію в майбутньому, бо в неї вже там близько до пенсійного віку, і вона би хотіла збільшити ці відрахування. То сьогодні вона може це зробити самостійно, доплативши до страхового внеску, таким чином збільшивши собі розмір зарплати, з якої їй цю пенсію будуть потім обраховувати. А от за один рік такого пенсійного стажу скільки потрібно доплатити? За цілий рік, ну, беремо зараз по мінімальному внеску в місяць 1500 гривень, 10 місяців – це 15 тисяч гривень плюс 2-3 – 17 тисяч гривень. І буде пенсія от за цей рік, ну, станом на зараз, це фактично мова про мінімальну пенсію, правильно? Так, так, про мінімальні стандарти. А наскільки оцей коефіцієнт? Я ж так розумію, що мінімальна пенсія, вона вища. Тобто, скільки от за кожні 100 гривень сплачені в пенсійний фонд, скільки зараз людина отримає пенсії? Назад, так би мовити. Ну, мені важко так сказати, тому що вона все одно буде порахована за весь проміжок часу. За 30 років страхового стажу будуть пораховані по коефіцієнту всі періоди, всі гроші, які людина отримувала, всі надбавки, і там буде вираховано. Але кожен може це порахувати, скориставшись пенсійним калькулятором. І можна закладати різну суму, наприклад, закладати 1000 гривень і подивитися, скільки це буде, закладати 1500 і вибрати ту оптимальну суму, яка буде її найбільше влаштовувати. Дякую. Дякуємо дуже. Це була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. Розбиралася з нею і ніби пояснили глядачам, як впроваджується зараз закон про сплату добровільних пенсійних внесків. З'являється ще один фінансовий механізм, який допоможе вам, зокрема, ваших близьких підтримати. І це, напевно, непогано.